До речі, сміття годиться і для мистецтва. У Дніпрі мисткині збирали пакети і пляшки для перетворення їх на арт-об'єкти. Дніпрянки кажуть, це їхній спосіб оминути проблему переробки, а також відповісти на питання, що робити зі сміттям у місті, де немає заводу для його утилізації. Збирати пакети, пляшки, навіть плівку від старих касет. Арт-об'єктів планують звести декілька. Все залежить від кількості матеріалу та локацій. Мисткині наголошують, головна мета – подивитися самим і показати іншим, як змінюється навколишнє середовище від діяльності людини. Презентувати готові проекти планують до кінця січня. Говорить точно об идее не хочется, пока проект не существует, так как говорить о картине, которой нет, и рассказывать, что на ней будет изображено. Но это о нечто глобальном больше, чем просто переработка мусора, а просто взаимодействие человека со средой. И о том, что становится средой после того, как человек с ней взаимодействует. Если наши містяни будут дбати про те, щоб звільнити наше місто від сміття і дати йому друге життя і знайти для цього додаткові робочі місця, то, знаєте, це буде і абсолютно нормально. Без зміни поведінки людей така проблема з місця не зрушить.